На Закарпатті знову посилили карантинні обмеження. Це вирішили на позаплановому засіданні регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Відповідно до постанови 500-ї Кабміну ми продублювали положення о необхідності початку робочого дня з 8-ї години для органів державної влади і органів місцевої влади. Крім того, ввели функціонування так званого антикризисного штабу, який буде засідати практично щодня. Ми будемо комунікувати з представниками органів місцевого самоврядування на місцях і керівниками закладів охорони здоров'я другої-третьої хвилі. Відповідно до цього рішення, друга-третя хвиля починає працювати. Зараз вони всі подали документи на контрактування так званих ковідних пакетів з НСЗУ. Також 23 червня на двох перевалах Закарпаття, Яблунецькому та Нижніх Воротах встановили блокпости, де здійснюють температурний скринінг. В області закриваються міжобласні регулярні рейси, залишаються тільки нерегулярні, а на вихідні зупиняють весь громадський транспорт. Крім того, закриваються всі дитячі навчальні заклади. Ми закриваємо роботу всіх дитячих закладів по області абсолютно. Крім того, закриваються міжобласні регулярні рейси, залишаємо тільки нерегулярні. І на вихідні ми також зупиняємо весь громадський транспорт. Це буде наша вимога. Також краян закликають не проводити культурно-масові заходи, адже вони нерідко стають причиною значного поширення COVID-19. Ми під час комунікації з представниками органів місцевого самоврядування будемо просити їх або наполягати на тому, щоб завчасно передавали інформацію щодо будь-яких культурно-масових заходів в регіоні. Тому що бачимо, що всі спалахи, які сьогодні фіксуються, саме через нехтування заборонених карантинними обмеженнями культурно-масових заходів, таких як дні народження, весілля, на жаль, похорони, але це не міста обласного підпорядкування, як правило, це населені пункти віддалені. Від Ужгорода, від Мукачева. Прийнята така позиція, звернення до представників адміністрації торгово-розважальних центрів, ринків, аптек, інших закладів з приводу того, щоб вони виділяли 2 години, ми зараз визначили з 11 до 13, виділяли 2 години для відвідування цих об'єктів виключно людьми похилого віку, старшими людьми, які є, на жаль, в зоні підвищеного ризику. Також 25 червня на всій території області усім закладам охорони здоров'я заборонено проведення планових заходів з госпіталізації, окрім надання паліативної медичної допомоги у стаціонарних умовах, проведення інших невідкладних та термінових заходів з госпіталізації. Також в області вже почали проводити рейди по виявленню порушників карантинних вимог. Нагадаємо, загалом з початку пандемії на Закарпатті встановлено діагноз COVID-19 у 2292 осіб, з яких 383 медиків та 143 дітей. 61 людина померла.